Можливість рятувати більше життів отримали медики 3-ї міської лікарні. Волонтери придбали хірургам нове обладнання. Досі лікарям доводилося працювати із технікою 40-річного віку. Фіксуємося, йдемо рентген. Я набираю так? Поки не набираю. Другу годину за операційним столом. Група хірургів проводить планову процедуру з видалення у пацієнтки жовчного міхура та ниркових каменів. За цим столом лікарі щодня проводять по кілька таких операцій, каже Віктор Вегера. Достали камічок із протока. Розмивається проток, дренується, жінка буде здоровою, щасливою. Ургентна служба, вона завжди важка. Хворих багато і хворі дуже запущені. Утім, важко лікарям не лише від напливу пацієнтів, але й від відсутності обладнання. Те, що є, вже давно віджило своє. Операційні ліхтарі тут не міняли ще з 70-х. Кожен надріз хірургам доводиться робити впритул. Куди гірша ситуація з операційними столами. Ті давно вийшли з ладу і практично нерухомі. Ну, це треба нам зараз в 3-4 стать припідняти хворого, і щоб тетя Маша підсунула касету обережно, не торкнувшись нікого з нас і не торкнувшись хворого. Із 9 операційних 3-ї міської лікарні жодна не переоснащувалася вже понад 40 років. Та зусиллями волонтерів це таки відбулося. Медзаклад отримав сучасні багатофункціональні хірургічні столи і 4 освітлювальні прибори до них. Техніка українського виробництва, але європейської якості, запевняють фахівці. Операції бувають різні, а він має аксесуари такі, як бокова підтримка, підтримка для ніг. І в різних ситуаціях вони необхідні. Це обладнання обійшлося волонтерам у 400 тисяч гривень. Гроші збирали майже півроку. Звернутися до доброчинників медиків підштовхнула безвихідь, каже головний лікар 3-ї міської. Гроші на переоснащення медзакладу хоч і виділяються, але їх катастрофічно бракує. Це настільки неочікувано було, що можливо отак, така допомога. Для себе я відкрив ще одну сторінку такої, такої громадського відношення до лікувального закладу. На переоснащенні 3 операційних волонтери зупинятися не збираються. У планах зібрати гроші на освітлення і столи ще для 6. Долучитися просять усіх небайдужих, адже таке оновлення допоможе врятувати не одне життя. Вікторія Хамаза, Віка новини.